Жодний кінець практично по Форду. Під капотом пусто. Єдиний вакуум треба зняти. Ще лишається вакуум. По салону якась сідушка. Щось таке. Дуже сідушка. Це вже практично знято. От, все знято. Там лишається педалі зняти. Коротше, завтра буде повна утилізація вже даного Форда. Мусору, звісно, лишається після розборки дуже багато. Це от з 3 машин мусору. Це треба тупо цілий день від рання до ночі 3 людям збирати, носити, підписувати, викидати. Так що, кого що цікаве по Форду, є стойки. До речі, стойка є гарна, робоча. Дуже класна. Шуця пружини, якісь трубки, печки. Так що по Форду ще є запчастини. І головне, це мотор і коробка.